Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. В обласному етапі всеукраїнських спортивних змагань «Cool Games» перемогли три школи. Це Підволочиська, Залозецька Зборівського району та Борщівська. Учні цих шкіл представлятимуть Тернопільщину у фіналі змагань в Києві. За вихід до фіналу змагалися 150 учасників з чотирьох районів – Тернопільського, Козівського, Підволочиського та Борщівського. Це діти трьох вікових категорій. Захід відбувся в Тернопільській школі номер 3, як це було бачив Тарас Бурак. Це спортивний зал Тернопільської школи номер 3. Тут розпочався обласний етап всеукраїнських спортивних змагань «Cool Games» – перша естафета «Коло». Зараз її проходять учні Борщівської школи. Діти, тримаючись за руки, передають одне одному флорбольні м'ячі. Останній учасник команди має поставити їх на конус. Судді фіксують час команди. 11-класник Борщівської школи, капітан команди Михайло Сорокотяга, розповідає, як готувалися до змагань. Систематично старалися тренування не пропускати, не відміняти по певних причинах. Пробували всі етапи, надіємося, що виграємо. Найбільше індексувала увагу на передачі великих м'ячів. Як на мою думку, це саме найскладніший етап, оскільки м'яч резиновий, він може відскакувати від підлоги в різні сторони, і це досить важко предсказати. Тому потрібно протренуватися зі своїм партнером по команді, щоб м'яч нормально відскакував. Наступна естафета – коти горошку слалом. Змагаються учасники Тернопільської школи номер 3 та Козлівської школи. Школярі котять м'яч для фітнесу навколо конусів і передають його наступному учаснику команди. Яка команда швидше впорається із завданням та не зіб'є конусів, та й перемагає. Зараз з м'ячем біжить учасниця з Козлівської команди, восьмикласниця Марія Бучинська. Дівчина розповідає, чому приїхала на змагання та яка естафета сподобалася їй найбільше. Це досить круто і можеш багато навчитися. Напевно, що скакати по кільцях. З самого початку для мене було це найтяжче, але я тепер навчилась. Ще одна естафета – великі складнощі. Учасники команди діляться на пари та відбивають від підлоги фітболи. Таким чином передають їх одне одному. Завжди беру участь в таких спортивних змаганнях, адже спорт я дуже люблю. Спорт – це моє життя і дуже захоплююсь всіма видами спорту, зокрема волейболом, естафетами різноманітними, легкою атлетикою. Головний суддя змагань «Cool Games» Любомир Бенцел розповідає, як відбувається захід. Це новий проект Комітету фізичного виховання і спорту – замінити традиційні уроки фізичної культури на більш активні, доступні для кожної дитини ігри. Комітетом з фізичного виховання запропоновано 22 естафети. Я, як головний суддя, вибрав 15 естафет для всіх трьох вікових дивізіонів. Це такі естафети, як ткач, котигорошок слав, флеш-слалом, ягоди, переправа, гулівер, не спіши, що встигнути, коло. Вони працюють на правильність виконання, але на швидкість. І коли гравець команди порушує правила, суддя використовує таке слово, як аут. Тобто це зупинка, це порушення правил. Гравець команди повинен вернутися на це місце, де він порушив, зробити певний жест і продовжувати рух. Це ця родзинка є цих змагань, що діти повинні виконувати швидко і правильно. Оця помилка – це вже їхній час, це вже їхній програш. Співорганізатор змагань Олександр Бірюков каже, переможці обласного етапу поїдуть на фінальні змагання. Вони відбудуться 20 лютого в Києві. Змагання «Cool Games» започатковані в Україні, але вже вони проходять, є європейські, і всесвітні змагання. І наступного цього року збірна команда України, яка буде визначена в Києві на всеукраїнських змаганнях, буде представляти Україну на всесвітніх змаганнях в Греції. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Наймасовіший з'їзд гірки на сноутюбах. Такий рекорд Тернополя встановили в Савич-парку на вулиці Тарнавського. 67 осіб одночасно з'їхали з гірки на надувних санках, розповів ініціатор встановлення рекорду Віталій Кирилов. За його словами, реєструвалися на участь у з'їзді через соціальну мережу Facebook. Як встановлювали рекорд, бачив Тарас Бурак. До спуску з гірки готується тернополянка Василина Поліщук. Дівчина розповідає, як дізналась про встановлення рекорду. У мене дуже гарна сусідка є, яка трошки підбадьорила. Ми вирішили провести гарний час. Андрій Фігурський каже, на цьому спуску разом із сім'єю катаються кожного тижня. Дуже цікава ініціатива, дуже зацікавилося. Ну, такого в Тернополі ще не було. Через то вирішив приєднатися, долучитися до такої кльової штуки.
Ініціатор встановлення рекорду Віталій Кирилов дає старт. Рекорд фіксує міський голова Тернополя Сергій Надал, який також долучився до з'їзду з гірки на сноутюбі. Це чудовий приклад того, як можна проводити вільний час разом, всією громадою. Це пропаганда здорового способу життя. Зараз ми зафіксували 67 людей, спустились одночасно. Це рекорд Тернополя однозначно, але можливо і рекорд України, бо я принаймні не читав про те, що десь хтось таке організовував. Тернополянка Ольга Джмелик каже, з цієї гірки з'їхала вперше. Це було просто надзвичайно круто, емоції зашкалюють. Коли іменно колективом, що один за одного чіпається ланцюжком, це було дуже-дуже класно. Хочу ще. Віталій Кирилов розповідає, як виникла ідея встановлення рекорду. Я побачив картинку в інтернеті, де велика кількість людей спускаються на клейонці. І в мене виникла ідея про те, що ми можемо це організувати культурно. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Трасу, з якої з'їжджали учасники рекорду, зробили зі штучного снігу, розповів Віталій Кирилов. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.